Яким буде майбутнє гривні після виборів, уже прогнозують експерти, хоча курс в обмінниках поки що тішить око своєю стабільністю. Деякі аналітики заговорили про девальвацію нацвалюти. Чому? Розбиралася Любов Кукла. Валютні танці починаються. Високі дуже ціни, які не відповідають те, що ми маємо, тримаємо на руки, і те, що ми можемо купити. Ще точніше, тривають. Ми давно вже намагаємось на чомусь економити. Где-то приходиться ужиматися на качестві м'яса. Ціни дійсно гаманці спустошують. Навіть овочі та фрукти коштують непристойно дорого. Буряк у мене по 20 гривень, морковка 25, а що ще й вам? Капуста 15, цибулька 25-30, картошка 20-25. У м'ясному відділі продавців більше, ніж покупців. Ціни вже традиційні – понад 100 гривень за кілограм свинини. Отже, за базовий борщовий набір для однієї сім'ї треба віддати понад півсотні гривень. Мінімум. Втім, що буде з цінами далі і чи не стане борщ для українців делікатесом? Тож чому українцям постійно доводиться рахувати кожну копійку? Тим паче влітку, адже на ринках городина не імпортна, а українська. Полити день у день треба полити, а скільки електрики треба спалити? Це ж теж ніхто не спрашує продавці, що в неї та, не 5 гривень почачок, а 10. Чого не спрашують? Тому що вона днями, в неї мотор не виключається. Вона платить за електрику і платить немаленькі гроші. Та це поки що. Далі веселіше. Нова арифметика українців точно здивує. А саме нові тарифи на електроенергію, які позначаться на цінниках на будь-які товари. Зростають ціни на промисловість приблизно на 20%. Ми поки що це не відчуємо протягом перших 2 місяців роботи енергоринку, але воно вже закладено де-факто в нові ціни на промислову продукцію, і воно вже закладено, скоріше за все, ми зможемо це відчути приблизно через 2 місяці. Отже, з цінами все зрозуміло. Як то кажуть, вперед і вгору. А що буде з гривнею? В нас є традиційна сезонність, яку ми спостерігаємо вже останні 3 роки. Гривня посилює свої позиції десь з початку лютого до середини літа, потім з початком осені і до кінця січня гривня слабша. Одразу після парламентських виборів деякі експерти заговорили про ймовірну девальвацію нацвалюти. Мовляв, на це може вплинути і співпраця вже нового уряду з МВФ, і вірогідні політінтриги, а також традиційна інфляція. Але поки що економічних передумов для того, щоб були великі коливання долару, немає, тому що зараз активно, по-перше, зараз 4-й квартал починається, а Україна активно збирає врожай. Врожай починають вивозити за кордон і отримувати валюту. І це означає, що притік валюти в країну буде зараз стабільним. Це раз. По-друге, залишається стабільним гастарбайтери, які нам постійно пересилають гроші. Приблизно в цьому році теж буде 10-11 мільярдів. Тож валютні прогнози поки що такі. І ми, і інші інвестиційні банки, я думаю, вже переглядають курс гривні на кінець року. І ми, наприклад, очікуємо на кінець року курс 27,5. До речі, експерти попереджають і про нову світову фінансову кризу, яка насувається з Китаю. Щоправда, вже після нового року. Любов Кукла та Сергій Килимник. Подробиці телеканал «Інтер».